Вітаю! 19 на годиннику на ЮА Житомир, випуск новин. Мене звати Олена Ваховська, сурдопереклад забезпечує Івана Черняєва. У випуску дивіться про таке. Ключі від 18 автомобілів вартістю понад 7 мільйонів гривень отримали представники сільських амбулаторій Житомирщини за рахунок державної субвенції. Представники 10 сіл Андрушівського району прийшли до Житомирської облдержадміністрації з ініціативою створення Волицької об'єднаної територіальної громади. Житомирянин Андрій Слобожинюк, який у 2014 році добровольцем пішов боронити незалежність України, розповів Суспільному про свій перший місяць на фронті. Ключі від 18 сучасних автомобілів вартістю понад 7 мільйонів гривень сьогодні отримали представники сільських амбулаторій Житомирщини за рахунок державної субвенції. Окрім того, керівник обласного управління охорони здоров'я Микола Суслик розповів, що в 2020 році закуплять ще 17 автомобілів і перерозподілять їх у ті сільські амбулаторії, де ще немає машин. Деталі в сюжеті. Сьогодні ми приїхали сюди отримати автомобіль для того, щоб покращити якість надання медичної допомоги сільському населенню у нашому районі. Район обслуговує 26,5 тисяч населення. Сьогодні дасть можливість амбулаторії, в якій працює два сімейних лікаря, які до цього мали вже 20-річної давності автотранспорт «Таврія». І ця машина їм досить буде хорошою підмогою для того, щоб ті жителі, які проживають навколишні території, мали можливість, щоб лікар приїхав до них в домівку. Ключі отримує амбулаторія загальної практики сімейної медицини село Серби. Наша амбулаторія обслуговує 4 населені пункти, що становить 2000 населення. Був старенький, убитий, трохи їхали, їм трохи більш ремонтували, і були в нас проблеми. Надіємося, що новий автомобіль зніме нам ці проблеми. До цього ми вже отримали 2 дастері. Це ще буде нам дадуть. І це буде належна підтримка, тому що працювали лікарі на старих УАЗах, бобіках, як на їх кажуть в народі, Тавріях. Якщо протяжність від Овруча там до Селезівки десь 80 кілометрів, то ви представляєте, як то можна в зимовий період на такій звичайній машині проїхати. Це буде дуже добра справа, що лікар зможе приїхати до пацієнта, надати йому допомогу, проконсультувати, якщо необхідно, навіть завести до лікарні. Ми отримаємо сьогодні 2 автомобілі. Один з них піде на амбулаторію лікарів загальної практики сімейної медицини село Нові Вілідники, інший піде на амбулаторію лікарів загальної практики сімейної медицини села Шоломки. Витратили 7 мільйонів 819 тисяч для того, щоб закупити автомобілі і сьогодні віддати знову ж таки в наші райони і об'єднані територіальні громади, у яких створена і працює сьогодні повністю сітка нашої первинної медичної допомоги. Це 35 центрів ПМСД і 9 самостійних амбулаторій. Практично ми кожен район на протязі того і цього року віддаємо автомобілі. Крім того, в перспективі ще в 2020 році, це буде в першому півріччі, ще буде закуплено 17 автомобілів і розподілено в ті райони і ОТГ, де іще немає автомобілів. Практично четверть амбулаторій нашої області ми забезпечимо автомобілями. У Житомирі до переліку об'єктів культурної спадщини внесли пам'ятку архітектури місцевого значення – ансамбль будівель Житнього ринку. Відповідне розпорядження голова Житомирської облдержадміністрації підписав 9 січня 2020 року. Про причини та що буде з магазинами, розташованими у цих будівлях – у сюжеті. Ці будівлі є частинами ансамблю, який був побудований для Житнього ринку в 1955-58 роках, тобто більше півстоліття тому назад. Ці будівлі все-таки побудовані не просто формально в стилі неоампіру, а з застосуванням дуже цікавих прийомів, характерних для української архітектури. Це на колонах, візерунки українські, квіти і так далі.
Значить, цей ансамбль, безумовно, цінний тим, що він непогано зберігся. Він є єдиним в Житомирі пам'яткою архітектури як ансамбль, тому що решта – це окремі будівлі, а це комплекс. Він, в принципі, в такому вигляді, в якому і був, але в деталях він дуже постраждав. За моєю спиною дуже гарні так звані бельведери, башточки. В такому класичному стилі це не ампір. В ампірному стилі дуже гарно оформлено квадратні колони в портальній частині, зліва і справа симетрично, де ми бачимо український орнамент. Знаєте, як на безрибі і рак – риба. От. Я б, наприклад, такі споруди, це післявоєнна сталінська така псевдокласика, я б їх і не відносив би, якби було що відносити. А так як у нас практично всі об'єкти культурної спадщини і української, і національної, і місцевої, вони мають, скажімо так, незадовільний вигляд, незадовільно утримуються, незадовільно реконструюються. Ну то внесли, то й внесли, але на мій погляд, це спорудам нічого не додасть, ні хорошого, ні поганого, тому що як там росли берези, так воно і буде рости. Дуже сподіваюся, щоб це була тенденція, щоб це не була разова акція. Якщо вони стали культурною спадщиною, об'єктом культурної спадщини, відповідно, на власників цих будівель накладаються певні зобов'язання. Це утримувати їх у належному стані, не можна змінювати зовнішній вигляд, проводити якісь реставраційні роботи без відповідної виготовлення відповідної проєктної документації. Ця проєктна документація має погоджуватися у нас, в управлінні культури, і ми не одноосібно це діло робимо, а через консультативну раду. Представники 10 сіл Андрушівського району сьогодні прийшли до Житомирської облдержадміністрації з ініціативою створення Волицької об'єднаної територіальної громади. За словами депутата Андрушівської райради Василя Лівінського, вони не згодні з перспективним планом Мінрегіонбуду щодо об'єднання всього району в одну громаду. Результати їх діалогу з представниками облдержадміністрації в сюжеті кореспондентів Суспільного. Нас внесли попередньо в грудні місяці в перспективний план, але по словах очільників обласної адміністрації, що не погодив Мінрегіонрозвитку. От ми сьогодні перетелефонували у це міністерство, спілкувалися із його представниками, нам сказали, що причина не Мінрегіонрозвитку, а іменно обласні адміністрації. А чого не об'єднувались 5 років? Є закон, який говорить чітко, щоб про добровільне об'єднання було, правильно? 5 років було на той час, щоб об'єднатися. Чого ви, Волицька громада, не об'єдналися на протязі 5 років? Мені не зрозуміло. Ми хочемо самі розвиватися, ми не хочемо кормити когось, ми хочемо, щоб наші села, наші громади розвивалися. Ми впевнені в тому, що якщо нас приєднають до району, то зрозуміло, всі кошти будуть йти в район. Ми знаємо, що таке район, ну я маю до центр, а села, як наші, будуть просто вимирати. Скажімо, сьогодні доріг немає, школи позакривають і все таке інше. Ми цього не хочемо. Ми вимагаємо від обладміністрації, щоб нашу громаду Волицьку було внесено в перспективний план. Ось Волицька громада в тих межах, яких ви хотіли, правильно? Ми вас не обманювали, є рекомендації Мінрегіону. Те, що ми знову ж таки підготували, я вам скажу, ми підготували на зараз 3 варіанти. І сьогодні я їду до прем'єр-міністра, де також буду говорити про 71 громаду. Але ми, повторюсь, ми не можемо не дослухатись до Мінрегіону. 5 років ця реформа триває, вона повинна мати якийсь логічний кінець. Кількість громад, всі, які є на території Житомирської області, 57 об'єднаних вже територіальних громад. І плюс доєднали до них території, які ще не були до цього об'єднані. Таким чином, в нас вийшло 64 громади. Враховувавши всі зауваження Мінрегіону, вже існуючі громади і доєднання до існуючих громад територій, які ще не об'єднані. Ми відправили 3 варіанти на розгляд міністерства. Але так, як це вся Україна, нам ще поки остаточної відповіді не дали. Громаду! Громаду! Громаду!
перспективний план, який сьогодні діючий, передбачає, що в Андрушівському районі існує, має бути дві об'єднані громади. Це існуюча Червоненська об'єднана громада, яка вже створена, і перспективна Андрушівська об'єднана громада, яка має об'єднати весь існуючий Андрушівський район. Вимоги, які ставлять люди, вони не відображаються в перспективному плані. Але об'єднання до сих пір добровільне. І для того, щоб створити Волицьку громаду, потрібно внести зміни в перспективний план. І якщо люди знайдуть правильну комунікацію з органами влади, і робоча група, яка розробляє перспективний план в Житомирській області, відпрацює з урядом, і вони передбачать можливість створення Волицької громади, вона постане. Якщо ні, то її не буде. Сорокарічний житомирянин Андрій Слобоженюк у 2014 році добровольцем пішов захищати незалежність України. З 2014 по 2015 він був гранатометником та снайпером у 90-му окремому батальйоні 81-ї аеромобільної бригади, яка брала участь у боях за визволення Донецького аеропорту. У серпні 2016-го чоловік отримав кульове поранення. Зараз він має статус інваліда війни. Сьогодні Андрій Слобоженюк розповів Суспільному про свій перший місяць перебування в зоні АТО та про умови, в яких перебували українські військові в той час. Це 14 рік, це виходить перше число, якраз ми тільки приїхали. Фактично всі були одягнені хто в чому, бачите, тут військової форми якби і немає. Нам форму видали в 95-й бригаді, але та форма вона була непридатна до того, щоб в ній воювати, чесно скажу. Приїжджали хто з чим. Це ми перед самим виїздом якраз. Ми їхали, фактично навіть не знали куди, як група прикриття, бо ми прибули до терміналу на вежу ночі. Ми коли розгружалися, нам давали 3 хвилини на розгрузку. І так вийшло, що я зачепився, БТР був варений сіткою, я зачепився і впав, як сніжинка в сніг. Хлопці мене всі кричали, що я поранений, мене затягнули, наївся снігом. Куди бігти, ніхто нічого не знає. Мені дали ящик з гранатами, кажу, піднімаєшся на другий поверх і біжиш по коридору. А я піднявся на другий поверх, там ці профіляють гіпсокартона, як дерево. Я став, де той коридор, куди бігти, темрява, нічого не бачу. І з темрява рука витягнулася, мене за плечі каже, ну що, побігли? Ну, я думаю, ну побігли, то побігли, а хто мене тягне, Бог його знає. Вибігаю, така площадка невеличка, це біля цього поста броня, сидять хлопці, курять. Я з цим ящиком стою, ну перше, що в мене на думку прийшло, то я кажу, у мене дві гранати в руках і повний ящик гранат. Говорю, хлопці, мені без різниці, хто такі, коротше, будемо воювати. Ну, як казалося, хлопці 79-ї бригади з розвідзвода, вони посміялися, кажуть, о, видно, що десантники приїхали. Так ми познайомились, і заступили на чергування, і вже коли на ранок вже побачили, Виниця, де ми знаходимося, ну, чесно кажучи, були в шоці. Фактично ми були як свіча посеред поля. Тобто, щоб втекти, ніяк не можна було, що до нас швидко приїхати. І повністю весь термінал він не контролювався, бо навіть було таке, що, наприклад, хлопці знаходились або на третьому, або на другому поверсі, а противник між ними ходив. Спочатку було страшно в мислі, бо коли бої йшли, 6 грудня вони нас поздравляли з Днем Української армії, масово були бої. Таке враження, що вони вже стукають в двері, вже заходять. У нас на 2 неділі заводу, воно так трапилося, що ми там були більше трошки. Бо в тих условіях більше неможливо бути. У нас фактично води не було. Що провозилась вода, вона замерзала, ці баклажки лопали. Тобто льод тільки збирали ми і топили. Коли не було льда, то хлопці вилазили на вулицю, сніг збирали. Ну він такого сіро-чорного кольору, непонятно, його неможливо було. Ми знайшли протигаз, і через протигаз хлопці, коли розтопили вже цей льод, грязний цей сніг, вже проганяли через фільтр угольний, щоб можна було цю воду пити. Миться це сугубо тільки серветки, і то під броніком біля тіла носили, бо вони замерзали і вони просипались. Просто вони ніяк не могли бути як серветки. На вежі було до мінус 40, 35 градусів. Знаєте, що найбільше страшно було, то що перше, нас на вежі було, не було багато місця. Ми спочатку не могли розібратися, хто як буде спати і де спати. Бо це тільки везде бетон. І я не знаю, хто залишив пленку в рулон цілий. І ми зробили імітацію палатки.
Ну, нам привезли буржуйку, ми запалили, ну і тепло пішло, і противник тепловізор побачив, що ми гріємося, і нас танки почали розстрілювати. Ну, ми відказалися від тієї ідеї, що в нас буржуйка буде. А по поводу їжі, ну, ми оце в грудні після цих боїв знайшли сардіну на троїв, бо ми хотіли спробувати, але організм не сприйняв, настільки адреналін був в організмі. Тобто, тільки вода, нам звичайно привезли з правого сектора хлопці. От, і ми розтопили цю воду, нагріли і цю звичайно пили, тобто приходили до тями, щоб організм почав хоч щось приймати. Йдемо по зльотці Донецького аеропорту. Вон за забором дивиться на нас снайпер сепаратистський. Ну, він добрий сьогодні. І не стріляє. Розумієте, 14 рік це було патріотично все. Ну, я на що переосмислу подивився з іншої сторони на життя. От. Люди, на жаль, не знають, що таке цінність. Цінність не тільки, щоб повний карман був грошей чи там ще щось. А цінність, в першу чергу, це життя твоїх рідних і твоє життя. Ну, наверное, це потрібно було, щоб якось наверное, чи переосмислити, чи побачити з іншої сторони життя. Ну, я не жалкую. Нагадаю, з вересня 2014 до 22 січня 2015 року тривала оборона Донецького аеропорту. Вихованці фотостудії для дітей та молоді «Мистецтво фотографії» сьогодні виставили свої фотороботи для продажу. Гроші підуть на лікування житомирської художниці, викладачки та волонтерки Алли Юзупольської. На операцію із заміни суглоба жінці потрібно 160 тисяч гривень. Від продажу картин, листівок та поробок уже вдалося зібрати близько 20 тисяч. Наша фотостудія давно знає Аллу Юзупольську, і ми колективом наших учнів вирішили запропонувати 10 фотознімків, які були зняті 10 років тому, і називається ця серія «Політ над містом». Всі бажаючі, хто хоче, може долучитись до цієї акції і купити цю фотографію собі. Ми зможемо врятувати життя. Я радий, що я і мої колеги можемо взяти участь в цій акції і допомогти людині. На цих фотографіях зображений Житомир 10 років назад. Це зйомка зверху. Тут у нас є багато картин, на яких зображено саме види нашого Житомира з різних сторін, з різних вулиць, щоб люди змогли побачити його у собі. І ми вирішили продати ці картини для того, щоб долучитися до акції, щоб врятувати життя нашої відомої художниці. І наразі це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook і на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». З вами була Олена Ваховська. Сурдопереклад забезпечила Івана Черняєва. Побачимось.